ніжі положи. Та я бачу. Звичайна нічна зміна перетворилась на операцію по рятунку. Поліцейські Ігор та Дмитро патрулювали проблемні райони Рівного, де найчастіше трапляються крадіжки. Раптово вони побачили чоловіка, який, тримаючись за серце, переходив дорогу. Інтуїція заставила копів зупинитись. Вже коли інспектори підбігли до чоловіка, той впав на землю та перестав дихати. Стабільне покове. Азов, Луцьке кільце, будь ласка, швидко, терміново, терміново. Було прийнято рішення відстежити його пульс, а також дихання. Ну, внаслідок чого пульсу не було відстежено, також дихання було відсутнє, серцебиття також. Ну, після того було прийнято рішення здійснювати серцево-легеневу реанімацію, відповідно, здійснюючи непрямий масаж серця. Патрульні були готові до критичної ситуації, спрацювали злагоджено та спокійно. Поки один з інспекторів робив непрямий масаж серця, інший викликав швидку та забезпечував стабільно бокове положення. Відразу зателефонував на лінію 103 та повідомив про те, що виявлено особу на Луцькому кільці, яка говорить про те, що в неї дуже сильні болі в грудній клітині. Патрульні постійно заспокоювали чоловіка, спілкувались з ним та намагались з'ясувати, що могло трапитись. Він пояснював про те, що розійшовся з дівчиною, рознервувався і говорив про те, що проблем здоров'я в нього взагалі до цього не було. Врятувати життя чоловіку вдалося завдяки швидкому реагуванню патрульних поліцейських. 4 хвилини ті надавали йому домедичну допомогу, допоки не приїхала швидка. Спокійно, дихай, не будь хороший. Спокійно, дихай, зараз легенько. Щелепо виводити. Так, виводить, бачите. Нормально. Пульс однозначно ні, тому що, перш за все, це життя, здоров'я осіб. І так само, всі ми знаємо, що ми, поліцейські, ми люди, відповідно, давали присягу народу України.